13.30. Ви дивитесь новини на телеканалі ЮА Черкаси. У студії працює Юлія Норовкова, переклад жестовою мовою Галина Абраменко. В 4 районах Черкаської області немає нотаріусів. Послуги людям за графіком надають спеціалісти з інших районів. Про це журналістам Суспільного повідомив начальник головного територіального управління юстиції області Олександр Свіренюк. Як вирішують цю проблему у селах Черкащини, розкаже Ольга Гуржій. Олександр Стоянов 7 років працює юристом у селі Білозір'я. З його слів, селяни часто зверталися, щоб отримати консультацію. Дуже багато людей дійсно зверталися до мене і отримували відповідну консультацію стосовно наявності документів правостановчих, подальшого оформлення спадкових прав. Коли почне в селі працювати нотаріус, чекає жителька Білозір'я Валентина Кондратенко. У мене, наприклад, у дочки теж спадщина вже років декілька не оформлена. І за обмалем часу вона не зможе поїхати в Черкаси і оформляти цю нотаріальну дію. 18 разів, щоб оформити земельний пай, до нотаріуса в обласний центр їздила Надія Уперенко. Поки зробили документи. Посилали з одного місця в друге, а воно ж не в одному приміщенні знаходиться, а в одному кінці села чи міста, і на Воровського, і на Зелені, і в центр. Щоб надавати нотаріальні послуги в селі Білозір'я, громада направила стажуватися до районного нотаріуса свого юриста Олександра Стоянова. Така можливість з'явилася після внесення у січні 2016 року змін до закону України про нотаріат, розповідає Олександр Свіренюк. Надавати людям послуги можуть уповноважені особи. Якщо особа є, яка виявляє бажання пройти таке стажування, вона звертається до нас, ми визначаємо державного нотаріуса, в якого можна пройти це стажування, ця особа проходить таке стажування протягом року. На даний момент у нас проходить таке стажування 5 осіб, одна особа вже завершила це стажування і чекає на іспит. Нині, за словами Олександра Свіренюка, стажування проходять юристи з Городищенського, Канівського і Черкаського районів. Вони будуть надавати обмежене коло послуг, виключно що стосується спадкування, спадкових прав, оформлення спадкових прав. Вони не будуть здійснювати інші нотаріальні дії, але це значно полегшить життя нашим громадянам, тому що не потрібно буде їхати. Олександр Стоянов стажується у державного нотаріуса з жовтня 2018 року. Після отримання відповідного висновку мені необхідно буде здати іспит у департаменті нотаріату при Міністерстві юстиції. І після успішного здачі відповідного іспиту я зможу, не враховуючи певні робочі моменти вже, зможу виконувати відповідні функції. Мова йде про оформлення документів, про складання спадкових справ, прийом громадян. Надавати селянам нотаріальні послуги Олександр Стоянов почне цьогоріч у жовтні. Ольга Гуржій, Максим Шевченко. Новини. Пообідати, подивитися телевізор, послухати музику та покупатися безкоштовно пропонує Золотоніський центр соціальної допомоги людям, які потрапили у складні життєві обставини або не мають постійного місця проживання. Соціальна їдальня працює з понеділка по п'ятницю, щодня її відвідують 25 осіб. Сьогодні у меню бурячник зі сметаною, пюре з гороху та риба з овочами. На обід до соціальної їдальні жителі Золотоноші приходять на 12-ту годину. Людмила Орлова перший раз прийшла до Золотоніського центру соціальної допомоги 3 роки тому, коли зрозуміла, що прожити на пенсію не зможе. Звичайно, стало набагато легше зараз, бо не вистачало грошей. А так, слава Богу, прожити можна. Зараз щось додали, то 1881 стала пенсія, а то була маленька. Світлані Мухонько 68 років. Власного житла немає. Сюди приходить щодня. Тут є де прийняти душ, відпочити і поспілкуватися з іншими людьми. Читаємо газети, і телевізор смотримо, і радіо слухаємо. Центр соціальної допомоги у Золотоноші працює з 1993 року. Щороку із міського бюджету на його функціонування спрямовують 6,5 мільйонів гривень. Соціальна столова – одна з 6 відділень центру, розповідає директор Людмила Неліна. Соціальна столова в день, передбачено нашим положенням, одноразово може прийняти 25 осіб щодня.
Але ці люди постійно міняються. От взимку, коли у нас працює пункт обігріву, також за міськими програмами, то ця кількість різна, дуже різна. Це можуть бути люди, які потрапили в скрутні життєві обставини з інших областей. Тоді підключається робота інших відділень. Ми допомагаємо їм виготовити документи, перенаправити їх на постійне місце проживання. Якщо людина це захворіла, то їй надається там швидка медична допомога. Їдальня працює 5 днів на тиждень. Окрім обідів, тут влаштовують святкові концерти. У відділення денного перебування приходять люди, які потрапили у складні умови життя, так сказати, в яких або немає рідних, або буває таке, що немає де жити. Декілька разів в рік проводяться благодійні обіди, куди запрошуються працівники міського будинку культури, виступають у нас дівчатка, хор ветеранів. У майбутньому центрі планують вести облік золотоністів, які не мають де жити, та забезпечити їх тимчасовим місцем проживання, додає директор Центру соціальної допомоги Людмила Неліна. Юлія Норовкова, Федір Коцаба, новини. У зеленому одязі ірландськими танцями у першій міській гімназії Черкас відсвяткували День Святого Патріка. До учнів закладу приєдналися школярі із інших шкіл міста. Зі слів організаторки заходу Юлії Рабенко, у такий спосіб вчителі англійської мови знайомлять учнів із культурою Ірландії, де відзначають це свято. Докладніше у сюжеті далі. День Святого Патріка у першій міській гімназії святкують 5-й рік поспіль. Цьогоріч до заходу доєдналися школярі 31-ї гімназії та учні 7-ї загальноосвітньої школи. Починають святкування школярі із брейн-рингу. Розподілені на команди, на швидкість вони мають виконати декілька завдань англійською. Зокрема, скласти з окремих слів речення. You have to complete these lessons and then you should write them down on your paper. На папірцях слова, які описують традиції Ірландії, де відзначають День Святого Патріка. Я рада, що дізналася про неї більше, і мені так сподобалось. Тут дуже добра атмосфера, мені так здається. Сьогодні в навчальному закладі дрес-код – одяг зеленого кольору. Усі, хто порушив правила, отримують трилисник. Це одна з традицій свята, розповідає Юлія Рабенко. Читати віршовані рядки до цього свята, знавати нову інформацію, адже чим більше ти знаєш про країну, тим краще і легше тобі вивчати мову, тому що це також впливає на вивчення матеріалу. Ну і крім того, це фан, це розвага, яке завжди діти люблять, коли це весело і коли це цікаво. Оцінюють знання школярів вчителі англійської мови 31-ї гімназії та 7-ї школи Черкас. Зі слів Олени Науменко, разом педагоги впроваджують багато спільних проєктів. Я вважаю, що перемогли всі діти, вже тільки тому, що вони брали участь в такому класному заході. І це мотивація як до вивчення взагалі мови, так і взагалі навчання. Ну і це цікаве проведення часу, тому що дітей це зближує, єднає, дружує. От, ну, мені подобається такі свята самі проводити дітям також. Ми вже святкували разом день народження шотландського поета Бернса, зараз День Святого Патріка, ще біографію Конан Дойля ми також обговорювали разом. Я вважаю, що це дуже великий стимул для дітей поспілкуватися з однолітками, які теж вивчають англійську мову. На перерві в учнів традиційні ірландські танці. Четвертокласник Влад Ковтун до Дня Святого Патріка готувався. Розповідає, костюм йому шили на замовлення. Танцювали, вчили кричалки, співали пісні. А розкажи кричалки. Зазвичай ми співаємо різні пісні, а також у нас ми прикрашаємо різні кімнати, а також вдягаємося в зелений колір. Це як національний колір Ірландії. Ось цей день всі приходять в різних сукнях та в різному одягі зеленому. Батьки школярів до Дня Святого Патріка організували благодійну ярмарку. Ми готували традиційне те, що люблять діти. Якби в ірландську культуру саме харчову, да, якби традиційного столу, ми вже не занурювалися. А діти люблять різні смаколики, да, від випічки, да, закінчуючи вже цукерками. Ольга Гуржій, Олександр Кулик, новини. На цьому у нас поки що все. Більше новин о 17:00. До зустрічі.